яка, можливо, має стосунок до того, що у нас тут відбувається. Ми говоримо про міста, в яких ми жили, які відходили в ніч на кораблі у Зимове море. Про міста, які раптом втратили здатність опиратись. Про те, що відбувалося на наших очах, як церковна стара, під час якої гинуть усі акробати і веселі клоуни. І не дивишся на це заворожено, не відриваючи погляду до непомітного розтаючи. Щось подібне сталося з нашими містами. Їх просто відібрали в нас, доки ми сиділи і сміялись, дивлячись, як хитрі клоуни з пітними долонями стрибають крізь вогняні обручі, лишаючи по собі запах паленої шкіри, горілий дух пекла, який вони переносили в наше життя. Ми говоримо про тих, хто відібрав у нас наші міста. Про міста, які помирають ніби домашні тварини. Про те, що нас позбавили ключів та паролів, за допомогою яких ми відчиняли двері лікарень, проходячи поміж світлом і темрявою ранкових аптек, де зблискували на ранковому сонці все знепоювальне цього світу. Хто прийшов до влади в наших містах? Хто ці чоловіки з тисячою голок, всаджених в горло, від яких їхні голоси стають холодними і небезпечними? Хто ці крикливі клоуни, котрі стоять і вирішують, чи слід прибувати нашим будинкам серця і випускати з них теплу малинову кров? Їхня політика – бито скло, яке вони сиплять собі під ноги, примушуючи рухатись за ними, не стояти на місці. Їхня політика – це канати замість кроваток на їхніх шиях, міцні мотузки, за які їх підвішують, коли вони виходять із гри. Ось вони сходяться всі разом в своїх чорних костюмах, схожі на сажопросів. На сажопросів, що прийшли до влади, тепер просто не знають, з чого їм починати. Але запитаю них, що вони зробили з будинками, в яких ми жили? Чому вони виловлюють наші псів усіх, хто бачив їхнє обличчя без гриму? Запитай, що там у них під чорною тушою? І коли вони нарешті залишать у спокої тоді на інфраструктуру дерев? Коли вони повернуться туди, звідки прийшли? І звідки їх насправді ніхто не кликав? Ей, сажопроси, ваші збиті долоні, які ви п'єте, пласкаючи від задоволення. Занадто багато фарби і крові запеклося вас під нігтями. Ви пролазите в наші помешкання через вікна і балкони. Ви прослизаєте в наше життя, виносячи з них спокій і впевненість. Ваша гнила пропаганда, яку ви засипаєте під вали і дахи. Вона розкладається просто між нами, отруючи водойми, з яких ми вперто намагаємось пити. Фінанси – це повітря, яким ми дихаємо, пояснювали вони. І коли нас позбавляється повітря, наші легені розриваються, наче торпеди. Ми знаємо ціну твоєму минулому. Ми знаємо ціну твоєму голосу, який ти тримаєш при собі ніби столове світло. Ми знаємо ціну всім твоїм сумнівам. Ми знаємо ціну всій твоїй злості. Фінанси – це трава, яка не обов'язково належить тому, хто підстригає газони. Для нас ці міста лише канали, яких ми полюємо на чорних акул фінансової стабільності. Лише озера, наповнені потопельниками, які ми теж знаємо ціну. Але ми з тобою, на кого нам нарікати? Ми самі здали їм все, що в нас було. Ми здали їм міські рослини і пам'ятники поетів. Ми здали наші підвали і кутки для ремонту життя. Ми просто стояли і дивилися, як наші міста зникають в грудневому тумані. Тому давай, повертайся, ще можна все відіграти. Вони все одно не можуть вибити з нас нашу прив'язаність до цієї географії. Вони нічого не можуть вдіяти, якщо ти повернешся і все пригадаєш. Нагадуючи знову те, що встигло забутись.